Депутатом місцевої ради у Німеччині обрали 100-річну жінку. Лізель Гайзе очолить одну із фракцій у маленькому містечку. Раніше жінка працювала вчителькою, крім того, займалася плаванням. Тому під час передвиборчої кампанії обіцяла відкрити міський басейн, який не працював протягом 8 років. У партійному списку Гайзе була лише 20-ю, однак завдяки пошані містян зуміла здобути перемогу над своїми конкурентами.